Це село Лісопіль. Отам в кінці цієї вулиці траса Костопіль-Рівне. Що тут ще? А тут ще Боцяни. Боцяни зайняли центральний стовп. Там їх ціле сімейство, не зрозуміло скільки, але багато. Бурю пережили. Сьогодні була страшна буря. Багато дерев завалило, але бачите, Боцяни таке кубло зробили, що його не завалило. Молодці Боцяни. Це якась адмінбудівля. Це церква. В самому центрі Лісополя церква. Тут їх дві, з краю ще одна. Центр досить вхожений. Нормальний, як для села, вхожений центр, зелененький. Досить непогано, я вам скажу. Дерево могли б нормально посадити, ну щось не росте воно в них. А там от далі, от там зараз я наведу, руша. Ті руші багато сотень років. Під нею стоїть пам'ятник, під тією грушою. Отам далі вона, там руша, бачите, там такий пам'ятничок. Це подарували подарунок Маші Лісополю, чи що, там якийсь надпис на ньому є. От. Ну, що тут ще? Більше тут нічого такого немає. Там ще є дуб, якому багато років. Ну, кладовище тут, уже йому, мабуть, друга сотня років пішла. Так собі село. Гарні Боцяни. Дивіться, красуні Боцяни. Нічого тут особливого, всі люди їдять на заробітки десь в Рівно, Костопіль. Нема тут нічого, нічого не працює, все тут розрушили. От. Але так собі село. Так собі. Село Лісопіль. В минулому Костопільського району. Зараз Малолюбашанська ОТГ. Ну таке. Такий він Лісопіль. Ще очевидний плюс Лісополя в тому, що тут багато дач, всякі можновладці, з Костополя, з Рівного тут. Тому тут вони вибудували для себе більш-менш гарні асфальти. Це не порівнювати, скажімо, з тими селами, що далі. Там взагалі повний капець, триндець. А тут отак. Бачите, більш-менш кругом дороги, більш-менш. Як на Україну, то досить і непогано. А це та груша, 100 чи 200 річна, і з тим пам'ятником, що там написано, Лісополь, Маща, 39-й рік, громадяни, коротше, подарили від Маші Лісополі оцей пам'ятник і посадили грушу, очевидно. Ну, молодці, бачите як. В 39-му році Лісопіль, скажімо так, були адекватні люди. Щось друг другу дарували. Зараз тільки намагаються один у другого вкрасти.